Доброго дня, ми з України, і ми продовжимо грати у Mountain Blade 2 Bannerlord за Ашота Великого, короля Вландії. Тож, у минулій серії ми випадково наваляли ботаніанцям, наші їх там дотискають, тут армія бігає десь. Що вони там роблять? Вони щойно зняли облогу Рентуїла, у ботаніанців залишилось лише два міста. Тут і одне ось тут. І сьогодні ми будемо намагатися повернути Разіх. І також треба буде усмирити бунтівний Аскар. Цим ми і будемо займатися. І крім того всього, я думаю, це буде остання серія пригод Ашота Великого. Ашотіка-ваншотіка нашого. Тому що, ну, стало нецікаво. Вландія розрослася. І на даний момент фактично є найсильнішою. Далі буде нудно. По фракціях я вам зараз покажу. Батанію, звісно, ми розбили. Асирайці там просто паскудять. Імперія розбита. Хузаїти 7800, але тут явно співвідношення сил на нашу користь. Західна імперія розбита. Південна імперія ще є, але їх ми теж розіб'ємо, скажу чесно. І Стургія теж сильно поступається нам. Єдине, що ми їм сплачуємо данину, але це тільки через те, що я не міг воювати проти усіх. У нас з економікою трішки так собі, але нічого з ним вдіяти не можу. Тут треба було, до речі, я забув. Ми так і не прийняли в минулих відео необхідні закони. Там треба було прощення боргів прийняти. Лояльність поселення збільшується на 2 за день. Ми приймаємо 990. Гаразд. Ми назбираємо це все. Проголосуємо. Так, щодо наступних проходжень, я би попросив вас написати в коментарях ім'я героя для наступного проходження в Mountain Blade. В мене є кілька цікавих варіантів, як ми можемо пограти. А тут який цікавий варіант, до речі, в нас тут чисто кавалерії, 42 вершника. Причому 42 висококласних вершника, 10 асирайських важких кінних мамлюків, 12 лицарів прапора, чемпіони Вландії, вландійські авангарди, фаріси авангарду, просто першокласні пацани. Хоча проти 100, я думаю, ми відгребем. Тому спробую накивати п'ятами, якщо, звісно, це вдасться. А по одному ми їх рознесемо. Ті скотиняки нам там грабують села, і через що у нас фінанси не такі добрі, як я б хотів. Піхота, це піхота, нехай стоять. Кавалерія за мною, зараз ми обійдемо з флангу. В них майже все піхота, причому піхота, ну, така собі, відверто кажучи, зовсім не сильна. Але паскудять вони зараза добряче. Так, ухай. Вали. Ось, бачите? У них там купа просто бомжів, ось, рекрути. Серед того всього шлаку є, звісно, якісь трошки сильніші. Але в основному воно все отаким от таранними ударами нашої важкої кавалерії розноситься на ура. Тут мені єдине, що треба, це їм ось цих от їхніх списоносців проріджувати. Щоб ми не втрачали вершників. Але я вам скажу по правді, я зіграв вже боїв, ну, біля 10. Жодного вбитого. Максимум це кілька поранених. Оди сюди. Опа-па, косим. Ух, аж два гарно полетіло як-то, га? Опа. Опа. Так, тут наші прийшли. До речі, без тих от штучок, символів, набагато краще грати, гарніше виглядає гра, мені подобається. Дуже-дуже подобається мені без того. Нічого не заважає. Що, все? Ані, ще є вершники. Ну, зараз вершникам ми теж наваляємо. Звісно ж, давайте щит приберемо, щоб він не заважав. Один зліва, один справа. Давайте ми лівого спершу візьмемо. От в такому випадку є невеличка проблемка, що вичепити оцього ворожого пацана складновато, можна не впізнати. Так, лише один поранений. А військо ми розбили таке немаленьке у хаї.
Ходи сюди, будеш сидіти у в'язниці у нас там уже є багато лордів. Так, тут невеличка біда. У мене закінчилось місце, тому що я купа всього позалишав. Пробуємо з ними заключити перемир'я, в принципі, нам... А, не так. Перше корчма, ми продамо всіх цих лордів. Ну, вони нам, в принципі, не цікаві. А 11 тисяч на дорозі не валяється. Темц, фракція, дипломатія, асерайці, запуск голосування. Ну, навіщо? Навіщо вам? Я не розумію, для чого вони хочуть воювати з асерайцями. Це не має жодного сенсу. Тобто це тупо. Ну, але як є, так є. Гаразд, давайте візьмемо трішки армії, бо без армії атакувати якось так собі. Так, не керувати містом, стоп. Гроші зробимо шляхом продажу награбованого, скажімо так. Так, керувати гарнізоном. Нам треба що? Нам треба лучники в будь-якому випадку. Нам треба піхотинці. Піхотинці... Так, наші війці тут внизу. Вландійці... Фаріса авангарду нам ні разу не потрібні, ось цього можна взяти. Лицара прапору можна взяти, авангардів можна взяти, снайперів можна взяти. Усіх сержантів, майстрів-лучників. Ось цих. 200 бійців повинно вистачити нам для штурму, якщо не вистачить, то доберемо... 285 точно буде достатньо. А, нічого не робимо. Медені хтось там бере, подивимось, хто. До речі, в них чомусь доволі багато пацанів. Де вони їх стільки набрали, я не зовсім розумію. Але бідна фортеця Медені в черговий раз під ударом опинилася. Амакрон збирає армію. Хто? Хузіт атакує. Нам не вистачає грошей, щоб їх попереманювати. Дуже не вистачає грошей. Штурм облогового табору, я думаю, це навпаки буде весело. Жодних складнощів це не повинно викликати. Ми атакуємо майже 60 вершників. Прям шикарно. Мало вершників-лучників, потрібно було трішки підготуватись краще, але вже як є. Так, в них аж 20 лучників. А, так, погано порахував, 19. Зараз, що, буде 18, ні? А, не буде. Пораню тут трохи. О, є, 18. Так, ще якийсь пацан мінус. Так, ще... А, тут ще цей, мамлюк. Ще мінус. Гарно, гарно. Пацани, ви там розстрілюєте їх поки що. До речі, в них трохи є таких важких пацанів. І лучників навіть трохи є. Ой, сорі, дядя, я не хотів. Майже. Так, 78 піхотинців, але це не так критично. Наші, по ідеї, мали б їм нормально настрілювати, але щось в них не вдається. А, ні, вдається, все нормально. Добре, в них кавалерія дно. Нема хороших вершників. На велике-велике моє задоволення. Кавалерія гине як мухи. Опа. Опа. Так, цього не прибили. Наші взагалі стріляють, ні? От враження, що тут тільки я їм... Ой-ой-ой-ой. Підходимо, пацани. Давайте, будемо помало їх намагатися розбити. Так, вершники, лучники під командування офіцерів перехопили. Так, це наші погнали. Тут головне, щоб наша кавалерія не...
піхоту не в'їхала. Кавалерія назад. Опа-па, охоронець каравану гарно приліг. Прям красавчик. Ну, втомився теж, що зробиш. Прекрасно розуміємо. Майстер-лучник, непогано. Так, F2. І виходимо туди. Піхота нехай з щитів підходить допереду, і ми так гарненько рубанемо їх потрохи. Опа-па, опа-па. Все, є, чудово. Головне не прилягти, відпочивати на цей прекрасний, чудовий, спокусливий пісочок. Бо буде печально. Так, піхота йде. Цікавий варіант. Так, що наші відстрілялися вже? Вершники, ходіть сюди. Так, це не наш. Йому треба допомогти було трішки прилягти. Ай, ворожа кавалерія вже тут бігає довкола нашої піхоти, але нашим піхотинцям байдуже. Вони вперто йдуть допереду. Ні, сюди, стоп. Йдемо чітко по визначеному маршруту. Так, дядя. Кавалерія теж нехай йде в наступ. Їх дуже багато якось тих. Вершників в них. Аж занадто. О, але зараз наша кавалерія все зробить за нас. Все, що треба, всіх, кого треба, розіб'є. Так, мінус ще один лучник. Так, є втрати. Пішли трохи втрати, але більше поранених. І в них явно більші втрати, ніж у нас. О, мене чийсь кінь прикрив. Так, це лучники ополчення трохи. Ну все, наша кавалерія взяла під контроль їхні тили. Все. 11 з них залишилось. Наші зараз їх всіх подобивають. Є. 9. 5. 4, 3, 2. Цей на мого схожий був. Червоний такий накидці кумедній. Лишень 5 вбитих, причому. А гарнізон фортеці Меденні ще й вийшов нам на допомогу. Кахіне, ну як так можна? Ходи сюди. Газідух теж. Ай-яй-яй-яй-яй, нечемні, пацани. Ай-яй-яй-яй, нечемні. Все забираємо, фортеця Меденні. Врятован, тут просто гарнізон дуже маленький. Так, нам в касиру збігати. По-перше, продати полонених, по-друге... Відпочити трошки. Бачите, атакують наші... Нічого собі, швидко той газюнік згазував від нас. Ну нічого, так, ти залишишся з нами. Цих всіх віддаємо. 5900, непогано. Я, можна сказати, навіть задоволений. Це все, до речі, оцей от закритий шолом полководця аж 53 захисту дає. Тобто дуже і дуже дофіга. Так, це все теж плюс 34, але в них немає грошей, значить ми отак от робимо, купляємо трохи жратви. Ще можна купити, до речі, я просто не маю в'ючих коней багато, але тут і немає як їх купити, да? Рибою затаритись, ой, ще якоїсь фігні купив. Нехай буде тих 600 золота, вже подаруємо. Йдемо далі. Раз їх треба взяти в будь-якому випадку, щоб тут нам не тусувалися ще й ботанянці, бо буде дуже і дуже неприємно, що вони будуть з нами тут тусити. А тут є хтось поруч з нами? Ні одного лорда. Ні, є. Адаліндіс, ну, якраз. Теж те, що треба. От прям те, що треба.
Ого, 61 прокачався, але ми будемо качати тільки лицарів. І арбалетчика. Це було випадково. Добре, йдемо до Разіха. В Разіху зовсім небагато військ, всього-то 377 захисників. У нас армія разом з Адаліндіс навіть більша, ніж їхній гарнізон, тому ми обов'язково здобудемо перемогу. Головне – підготуватися. Хакан в Ландійці потрапив в полон до Атліан Батанійці. Гаразд, гаразд, гаразд. Так, це сюди ставимо оці от катапульти. Ми не будемо пробивати стіни. В цьому немає сенсу. Ми просто знищимо всі облогові машини на захисних мурах. І підемо на штурм. Почався у нас обстріл уже облогових машин. Вони, до речі, доволі непогано по нас відстрілюють, тому що в них були і катапульти, і балісти. Однак наші катапульти вдало відпрацювали по них, тому що у нас є класний перк ось тут в інженерії. Здається, жахливий обложуючий збільшить шанс потрапляння в облогове знаряддя. Так, саме він. Дуже хороша штука. Унгар в Ландійці. Так, ну ми там десь з батанійцями бодаємось потрошки. Але я думаю, якщо ми візьмемо Разіх, зможемо з ними, в принципі, піти на примирення. Так, гаплик. Вежа є. Час доби прекрасний. Гарнізон, сподіваюся, в них не надто сильний. А, в них тут гарнізон Мамалюк. Асирайський. Не Батанянський, Асирайський – це чудово, тому, я думаю, нас більше. В нас є облогові машини, в нас є вежі, в нас є таран. Погнали. Трупс! До бою, трупс! Ми ще не трупс, ми ще живі. Так, сюди. Сюди. Якийсь стадом стали таким неясним яким. Так, погнали. А, ми що, ми не зможемо вирватися швидко на стіни, бо... Ага. Бо нема драбин. Ось, я там питався був, як налаштовувати катапульт. Ось тут є шкала, ось, червона, щоб можна було налаштовувати висоту пострілу. Прикольно. Так, Ербан Безбаченко когось там прибив. Красавчик. Тидиш, тидиш. Але гарно настрілюють. Такий штурм, ух. Красивий йде, красивий. Дядя. Я розумію, ти зі штандартом, там все красиво, але ж на що так стояти посеред поля? Я хоч тебе прикрию. Будеш за спиною в короля. Правда, король любить прилягти відпочити, але то таке. Так, Ербан Безбаченко вже другого прибив. Молодець прям. Третього? Він прям в ударі сьогодні. Так, до речі, нам списа не треба. Нам треба сестру Вирубатора. Тидиш. Драбини. Так, по втратах 17-3. Вони нам прибили трьох. О, Безбаченко приліг відпочити. А, бере приклад з короля, молодець. От вчиться тому, що потрібно. Горжусь тобою, Ербане. Ой. Добре, що попали в наплічник. А так могло бути боляче. Так, цей дядька зі штандартом стоїть. Молодець. Що по втратах? 21-7. Ну, тут через те, що наші ближче під'їхали вже. Дуже дивно, що деякі бійці без команди біжать. Там пхають облогові машини тудим-сюдим, а деяким треба давати команду. Ось, наприклад, лучники якісь пішли вперед, якісь тут там стали і дивилися. Так, втрати трішки збільшилися, бо ми вже підходимо впритул до стін. Нас тут більшість нашої армії тут уже. До речі, їх більше. Так, ага, ні, тут не можна безкарно розбивати стіни.
Але лучників в них дофіга, але дофіга лучників. Ні. Нам треба вискочити наверх. Ай-яй-яй-яй-яй. Наверх, наліво, направо і піти трохи зачистити лучників, бо вони нам реально настрілюють купу пацанів. Хоча по втратах в нас рівно. І в нас ще будуть підкріплення. Все? Ух, там чути як катапульта бабахає гарно. Там ще пацани. А хто там по мені настрілює? Звідки? Погнали, погнали. Ні! Я живий! Так, так, треба туди десь втекти поки що. Бо там життя як кіт наплакав. О, тут навіть є вихід сюди, клас. Мамі! Це було боляче. Сподіваюся, наші візьмуть це все діло. По ідеї, маємо взяти. Ось тут прорвалися. По втратах плюс-мінус рівне, але нас на 100 більше. Все, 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 все. Так, ми беремо. Беремо місто. Фух. Ну, Ашотік, що не приліг, то не Ашотік. А, ясно, ясно. Перебили цих в бункеру. Перебили цих пацанів в бункері. Тут наш героїчно вірвався через стіну і там всіх завалив. Красавчик. А, так, перемога за нами. Дуже добре. Хух-хух. 332 пацана. Ми тут зразу хороший гарнізон залишимо після себе. Забираємо всіх. Забираємо всіх полонених. Байдуже, ми перевищили ліміт, абсолютно по барабану. Сальма з асераїв потрапила в полон до вландійців. А, тут було купа асерайців. Круто. Проявляємо милосердя, в принципі, нам це не дуже дорого обійдеться. Продаємо цілу купу пацанів. Ітого в нас прибуток 4400. Не те, щоб дуже багато, але і не так вже й погано. І ще фішка в тому, що ми тут всім заправляємо зараз. Так. Все зупиняємо, нехай буде ось так. І будуємо ярмарок. Трохи інвестую, що ж зробиш? Треба трохи таке робити. Замок, керувати гарнізоном. Прекрасний тут зараз буде гарнізон. 331 чувак. Жирно. Причому тут такі доволі хороші є бійці. І нам байдуже, що їх тут так багато, що це буде додаткові фінанси жерти нам, тому що це місто все одно нам не перейде, тому вообще пофіг. Абсолютно і повністю. Так, підтвердити. Ще відвідуємо темницю. Тут є купа полонених лордів, просто величезна кількість. Це є якісь леді, які тут були. Ми можемо їх усіх продати. Отак от робимо. Корчма. Бранці для продажу. 24 тисячі. 27 тисяч. Красота, але я хочу ще глянути, чи готові миритися. 2%. Слабо. Не готові вони миритися, але втрата міста аж тут дуже, дуже добра для нас. Так, продаємо ми всіх. Асераї, леді. О, це та лиса панянка на любителя. Тінап, Харід. А, він культура асерайці, але він з Батанії. В принципі, батаніанців можна повідпускати. Ну, нам ні холодно, ні жарко від них. Та цих теж можна повідпускати. Йой, нашого. Цих от двох залишимо. А цих за 22... Та, бо... 27 тисяч. До побачення. Гуляйте на всі чотири сторони. Все. Торгівля можна продати
те, що ми тут отримали, непогано, на 16 тисяч, так. 25 тисяч, 32 тисячі. Я задоволений нашим походом. А Даліндіс ми ще поки що залишаємо. Чому? Тому що нам треба ще повернути Аскар. Тож ми туди і зараз будемо рухатися. О, бачите, раз їх змінює свого власника. І тут нас немає. Самар. Чуєш, дядя, тобі не забагато? Дупа не склеїться? О, от цього можна. Періку або, ну, на крайняк Адаліндіс. До речі, вона втратила всі міста. Беремо Адаліндіс. Буде хоча б одне місто мати. Ну, заслужила, заслужила. Тут нічого не скажеш. Так, погнали тоді до... Як там то місто? Аскара. Облогові машини готові до штурму. Остання добудувалася. Ми розпочинаємо бомбардування. Тут яке діло? Імперія. Оголосила нам війну і тут же ж взяла порос в облогу. Коротше, все то саме по колу. Треба бігати, відбиватися, атакувати. І це буде дуже довго. Доведеться Аскар, до речі, тримати трішки в облозі, тому що в них дофіга бійців в гарнізоні. Аж 700, тобто майже 1 до 2 співвідношення, а це не дуже добре в облозі. Укласти мир. Кур'єр з пропозицією миру. Батанія. Приймаємо. Приймаємо, наші хотіли, нехай наші війська тоді йдуть. Тут є... О, Ашот Амокрон з армією, Тайс армією і Бран з армією. Нормально. Три армії підуть туди валитися, нехай валяться з воріженьками. Так, ми втратили щось, тепер треба відновити, це ми скасувати. Без катапульти просто так собі. Їх обстрілювати, так, ще три дні треба тут їх пововтузити. Катапульти тим часом, можливо, навіть проб'ють стіну. Я не певен, звісно, але є така можливість, є така ймовірність. Таран майже готовий, два дні. Я просто хочу виморити голодом гарнізон, бодай. Бо, ну, блін, штурмувати, коли в тебе бійців менше, це дуже погана ідея. Прям дуже-дуже. Добре, чекаємо моменту, коли ми зможемо піти на штурм. Все, гарнізон більше не є загрозою для нас, він весь голодний і не готовий йти до бою. Залишилось ополчення, але це не страшно. Тут навіть є пролом в стіні, до речі, тому починаємо штурм. Наваляємо ворогам і по факту будемо завершувати це все діло на тому. В атаку. В нас явна перевага, а враховуючи, що в них там лише ополчення, то, думаю, буде боляче. Так, головне, щоб я встиг туди проскочити до... Не встиг. А, нормально, встиг. Ай-яй-яй, я думав, тут є прохід, а тут тупик. Ну, кількох лучників я прибив, вже плюс. Ой-ой-ой. А настрілюють-то як файно. До речі, немає списаності, зауважте. Немає списаності, лише лучники ополчення. А списаності, напевно, ось. Трохи сильно запізнюються. Давайте, викошуємо, викошуємо. На стіни ви вже не підніметесь, так. Бо раніше можна було конякою на стіни піднятися, але зараз я не певен, чи це вийде зробити. Так, там наші всіх перебили. Ну, тут очевидно, що ми їх розгромимо, там без шансів. Ополчення не здатне втримати місто від регулярної сильної армії, такої як в мене. Тим паче зі мною. Ще може, якби тут не я командував, ще можливо, якісь шанси і були б. Але, так як командую я, шансів нуль. До побачення, так, з того в них вже майже 200
вивело пацанів. Зараз наші ще ворота займуть. До побачення. До побачення. Мінус 2 одразу сходу. Ауч. Хто там настрілює? Там. А, зі стін їхні лучники ще настрілювати намагаються, але. Ах ти скотина! Ну це нормально. Таке постійно буває, це. Не звертайте увагу, ми перемогли все одно. Очевидно. Всього лиш 8 загинуло. Мінімум. Купа солдатів є, це буде зараз гарнізон. Купа полонених є, це взагалі чудово. Купу за грошей зробимо. З того, бо в нас з грошима трішки печалька. Розорити все? Ні. Напевне, ми таки помилосердними будемо трохи. Так, ти залишаєшся, ти сюди, це 5 тисяч. За 364 полонених, як на мене, дуже мало. От прям дуже-дуже мало. Управління ув'язненими. Всіх забираємо і всіх зараз продамо, для того, щоб були в нас грошики. Того майже 15 тисяч. Чудово. Тепер. Керувати містом. А, ну тут нормально, в принципі. Ярмарка, третя, ринок. Це просто ось так от зробити. Сюди можна трішечки інвестувати, щоб воно трішки швидше побудувалося. Їжі немає. Коли їжа відновиться, все має бути плюс-мінус гарно. Нашим, так, став Аскар. Сподіваюсь, що я і зможу його собі отримати. І тоді буде таке гарне володіння Ашота ось тут. От. Ну, Бейріхал буде не наш, а так, в принципі, усі ці володіння будуть ашотівські. Так, фортецю Сестрадаміс втратили. Порос втратили. Ну, то знов треба бігти туди, всім роздавати. Довго це все, довго. О, Шибал зумерший беруть в облогу. Той задумався. Оніка фортецю хоче взяти, а цей хоче, сам не знає, що зробити. Добре, дякую всім за перегляд. Ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі, як вам сподобалось це прохожнє, чи не сподобалось, щоб ви хотіли інакше. Не забудьте написати ім'я наступного нашого персонажа у цій грі. Підтримуйте Збройні Сили України, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!